Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишина. Осінні посадки. Затримано екс-заступника секретаря РНБО Гладковського, а ГПУ взялася за Ярослава Дубневича. Хто наступний? Аварійне життя. На Кіровоградщині будинок із людьми поступово йде під землю. Чому не відселяють мешканців? Піти не по-англійськи. Лондон і Брюссель врешті порозумілися щодо умов розлучення. Чи порозуміється тепер британський прем'єр із власним парламентом? Лист Султану. Трамп закликав Ердогана зупинити бойові дії у Сирії. Чим послання Білого Дому обурило світову спільноту? Викривачі чи доносчики? Верховна Рада сьогодні продовжила законодавчо боротися із корупцією і ухвалила законопроект, про який захищатиме людей, які повідомлятимуть в антикорупційні органи про факти оборудок. Документ сприйняли неоднозначно. Хто і чому? Дивіться далі. У парламенті перша кругла дата – 50 днів від складання присяги. Спікер у проморолику ділиться здобутками за цей час. Зазвичай перші підсумки роботи підбиваються після 100 днів. Але Верховна Рада 9-го скликання живе в так званому турборежимі. В нас фактично день за два. 209 законопроєктів розглянуто, 56 із них стали законами. Провальних голосувань майже немає, бо монобільшість є. На голосування ставиться пропозиція. Рішення прийнято. Але у другої частини залу у меншості інше бачення. Турборежими автоматично призводить до того, що відбуваються помилки в законопроектах. Ці 50 днів – це, знаєте, дні, коли швидкість була, а якість не завжди. На жаль, я поки що не можу назвати жодне рішення Верховної Ради України, яка зробила би життя краще. На критику монобільшість не зважає, продовжує своє робити. Приміром, сьогодні на розгляді законопроект про викривачів корупції. У кулуарах документи вже охрестили про стукачів. Але монобільшість хоче поламати схеми, передусім на держпідприємствах. Тобто тепер людина зможе написати скаргу до антикорупційних органів, поскаржитися на зловживання, і закон таких людей охоронятиме і заохочуватиме грошима. Вони можуть претендувати на правову допомогу, тобто фактично адвокати, які будуть представляти їхні інтереси у суді або їхні інтереси у правоохоронних органах. По-друге, йдеться про психологічну допомогу, якщо така потрібна. По-третє, це безпосередньо захист трудових прав. Але основною родзинкою цього законопроекту є, звичайно, грошова винагорода. Ми пропонуємо грошову винагороду у сумі рівно 10% для тих викривачів, які повідомили важливі факти у особливо важких, особливо великих корупційних злочинах. Йдеться про злочини, де збитки для держави становлять 10 мільйонів гривень і більше. В першу чергу це будуть державні службовці, які працюють зараз в державних органах. Не знаю, там в кадастрах, да, ще десь, наприклад, ті, які були завжди корупційними, які, наприклад, там займаються надрами, які бачили ті схеми, які роками, наприклад, реалізовувалися, але боялися вийти і сказати про них, тому що вони розуміли, що їх одразу звільнять з роботи, відкриють на них кримінальні справи. І це якраз будуть ті найцінніші викривачі, які інформацію від яких можна використовувати. Якщо ж викривач не схоче світитися, можна і анонімку написати в орган. І захист у цьому разі він теж отримає. Саме головне, узаконюються анонімні повідомлення. Тобто у нас сьогодні по анонімках будуть відкривати кримінальні справи, проводити перевірки і так далі. Привіт, 37-й рік. Запроваджено новий вид бізнесу, який буде називатися анонімні викривачі. Люди будуть писати анонімки на кого завгодно, нічим не мотивуючи, нічим не пояснюючи, нічим не обґрунтовуючи. Вони будуть мати на це право, встановлене законом. Потім, якщо, не дай Бог, з'ясується, ну для них, не дай Бог, з'ясується, що це вони писали, вони скажуть, окей, тепер ми викривачі, нас не можна звільнити з роботи, нас не можна нічого з нами зробити, бо ми ж викривачі. Ось остаточна редакція. Право викривача виникає з моменту повідомлення інформації про можливий факт. Навіть якщо це, можливо, людина просто вирішила в такий спосіб з'ясувати свої стосунки з сусідом, те, що виникають права цих людей, це може якраз спонукати до, ну, не
недобросовісного, да, от, інформування. Потрібно, щоб цим займалися правоохоронні органи. Якщо ми будемо залучати громадян, буде дві, зараз буде два ефекти. Перший ефект – будуть дзвонити про всіх підряд, намагаючись отримати кошти. Це до певної міри буде стримувати нормальну роботу правоохоронних органів. І друге, ми взагалі проти того, що називається доносничество. Ну, це погано, це не нашої природи, тому за такі речі ми не голосуємо. Але попри критику частини фракції силами нардепів з «Голосу» та «Слуг народу» закон ухвалено. В Офісі ж президента обіцяють кожну заяву про корупцію ретельно перевіряти, щоб правом поскаржитися не зловживали. Щоб не завалювали компетентні органи анонімними безпідставними повідомленнями, уповноважені особи мають перевірити викладену інформацію і надати чітку відповідь викривачу, чи є він таким викривачем, чи це просто бажання особи там, можливо, донести пусту інформацію, або там є інформація, яка може не заслуговувати або не відповідати критеріям, визначеному законодавстві, для того, щоб вона була перевірена і зареєстрована кримінальне провадження. Після викривачів у Раді взялися за Держбюро розслідувань. Народні обранці хочуть підсилити повноваження директора установи. Та поки що законопроект ухвалили у першому читанні. І чи не вперше за 50 днів роботи Верховної Ради у порядку денному з'явився законопроект від опозиції. Це важливий законопроект, тому що він насправді дає економічно обґрунтовану ціну на газ. Суть його досить проста. Ми беремо газ власного видобутку, який належить всьому народу України, має свою собівартість, вона приблизно 2,5 тисячі гривень, змішуємо його з газом імпортованим згідно паливного балансу і отримуємо економічно обґрунтовану ціну на газ. Сьогодні, з урахуванням тих цін, які є на ринку по закупівлі газу, це приблизно 3800 гривень. Це менше, ніж те, що пропонує уряд. Проте через насичений порядок денний ініціативи опозиції відтіснили на кінець і до розгляду законопроекту так і не дійшли. Катерина Лисенко, Ксенія Бревіненко, Євгеній Камінський. Подробиці телеканал «Інтер». Український закон про люстрацію порушує права людини. Таке рішення ухвалив Європейський суд із прав людини. Позивачами виступили п'ятеро люстрованих чиновників. Троє з них обіймали високі посади за часів президентства Януковича. Четвертий невчасно подав документи на люстраційну перевірку. І ще один заявник був функціонером Компартії у 90-х. Звільнення чиновників порушило їхнє право на справедливий суд і на приватне життя, постановила Європейська Феміда. Суд вирішив, що закон про очищення влади застосовують до дуже широкого кола посадовців без доказів того, чи були вони пов'язані з будь-якою недемократичною діяльністю. Екс-заступник секретаря РНБО Ігор Гладковський оголосив голодування. Про це йдеться на сайті корпорації «Богдан», президентом якої є колишній чиновник. Я нагадаю, сьогодні зранку Гладковського затримали під час проби вилетіти з України. Тим часом ГПУ зайнялася нардепом Ярославом Дубневичем. Що інкримінують підозрюваним? Дивіться далі. Невиїзний. Про свій статус екс-заступник секретаря РНБО Олег Гладковський дізнався вранці в Борисполі, коли на паспортному контролі його не випустили з України прикордонники. Скандальний посадовець прославився як фігурант розслідування «Бігус.Інфо» про розкрадання в «Укроборонці». За інформацією журналістів, саме син Гладковського Ігор налагодив схему постачання з Росії контрабандних деталей для військової техніки і продавав комплектувальні втридорога українським заводам. Батько, як свідчить оприлюднене журналістами листування, із того щонайменше раз отримав відкат у 30 тисяч доларів. Після невдалого проходження паспортного контролю уже в ресторані під Києвом Олега Гладковського заарештували детективи НАБУ. Підозрюють у зловживанні службовим становищем. Як згодом повідомили у прес-службі корпорації «Богдан», їхній президент не тікав з України, а хотів потрапити на відкриття виставки «Busworld 219» у Брюсселі. Та за даними джерел, летів екс-держпосадовець із сином. У політичній команді колишнього бізнес-партнера Гладковського Петра Порошенка це затримання назвали фейковим шоу та нагадали, що справу відкрили ще за президентства Порошенка. І Петро Порошенко, і наша політична команда, перш за все, і більше навіть за інших, зацікавлені завжди в прозорості і ефективності будь-яких розслідувань. За даними джерел, між іншим, те, що сталося сьогодні, взагалі не пов'язано з «Укроборонпромом». Те, що сталося сьогодні, взагалі не пов'язано з розслідуванням вашого колеги Бігуса, а пов'язано це з закупівлянням автомобілів МАЗ.
Олег Гладковський, більш відомий як Свинарчук, із 2015 року обіймав посаду заступника секретаря РНБО. І саме він та його син за півтора місяці до президентських виборів підклали свиню своєму бізнес-партнерові по корпорації «Богдан» і тодішньому кандидатові в президенти Петрові Порошенку. Про корупцію начебто знали СБУ, ГПУ, військова прокуратура і фіскали. Та учасники оборудок заносили туди на цукерки чималі суми. Що ДФС? Мене дергають, там 8 тисяч доларів. Набери Саню, скажи йому про 8. Я йому сказав, що сперва було 20, а Андрюха збив до 8. Тодішній очільник ГПУ Юрій Луценко заявляв, про Гладковських знали, приглядалися до їхніх діянь кілька років. Ще 2017-го прокурори надіслали НАБУ майже 100 сторінок листування корупціонерів. От тільки в бюро відповіли, папери не надходили. А після того, як розслідування набуло резонансу, у НАБУ відкрили провадження за фактом заволодіння грошовими коштами державного бюджету України та державних підприємств. Спільникам Гладковського, молодшому Жукову і Рогозі оголосили підозри в несплаті податків. Коли заарештують Свинарчуків, Гладковських? І де ж обіцяні посадки? Це запитання від журналістів прозвучало на прес-марафоні президента. І тиждень тому Володимир Зеленський проанонсував. Займається цим питанням, займаються правоохоронні органи. Скоро ви це почуєте, побачите результат. Посадки стосуватимуться не лише злодіїв, «Укроборонці». Крайній строк, заявив Володимир Зеленський, 1 листопада. І за Гладковським у новинну стрічку сьогодні потрапляє нардеп Ярослав Дубневич. Генпрокурор Руслан Рябошапка звернувся до парламенту з поданням на притягнення політика до кримінальної відповідальності. Ярославу Дубневичу інкримінують привласнення та розтрату майна і заволодіння ним шляхом зловживання службовим полом. Йдеться про 93 мільйони гривень збитків, які зазнала держава. ГПУ підозрює, що нардеп, коли головував у парламентському комітеті з питань транспорту, тиснув на керівництво «Укрзалізниці». Залишити під вартою Сергія Пашинського чи ні, вирішував сьогодні апеляційний суд Києва. Політика заарештували, я нагадаю, на початку жовтня. Його підозрюють у тому, що наприкінці 2016 року під час конфлікту він прострелив чоловікові ногу. Сьогодні підтримати екс-депутата приїхали його однопартійці. Одразу 12 готові взяти його на поруки. Серед них Олександр Турчинов, Андрій Парубій та ще деякі політики із попередньої влади. Але сьогодні рішення не дочекалися. Суд оголосив перерву у розгляді апеляції і повернеться до неї завтра по обіді. СБУ розслідує можливу держзраду колишнього заступника міністра економічного розвитку. Про це повідомляють українські новини. Чиновника, ім'я якого не розголошують, підозрюють у роботі на російські спецслужби з метою зірвати постачання боєприпасів Збройним силам України. У справі також фігурують представник американської компанії Gray Fox Logistics і директор державного підприємства «Український центр безпека». За даними ЗМІ, йтися може про колишнього заступника міністра Юрія Бровченка, який опікувався оборонкою. В опозиції звинувачують владу у порушенні прав журналістів і утисках ЗМІ. Все через те, що Комітет Верховної Ради із питань свободи слова відмовився звернутися до Нацради з питань телебачення та радіомовлення, аби ті відкликали позов до суду щодо анулювання ліцензії телеканалу «Ньюзван». Пропозицію напередодні вніс голова комітету та член фракції «Опозиційна платформа за життя» Нестор Шуфрич. У поліцилі заявили, що відмова депутатів знищує свободу слова в Україні. Комитет, к сожалению, вышел из того, что это исключительное право Национального совета по вопросам телевидения и радиовещания обратиться в суд о возможности лишения лицензии и точка. К сожалению, на этом и остановились. Правда, было принято решение о рекомендации надсовету, принимая такие крайние меры реагирования, исходить из интересов и прав журналистов. Бойкот харківським чиновникам. Під Верховною Радою сьогодні відбулося відразу два мітинги. Чому страйкували громадські організації та підприємці Харкова, дізнавалися мої колеги.
Навести лад і ліквідувати корупційні схеми. Із такими вимогами сьогодні до Верховної Ради приїхали харківські активісти. Хочуть, щоб народні обранці ініціювали створення тимчасової слідчої комісії щодо діяльності владної верхівки Харкова. Во-первых, весь город разрыт. Також все комунальні підприємства убиточні. От ми маємо факти, коли, допустим, створюються тендери, закупки з приватними фірмами. От, допустим, теплові сіті. Харківські теплові мережі мають своїх сварщиків, слісарі мають, все. Но, тим не менее, заключаються договори з частними приватними фірмами, які виконують ті роботи, які, по суті діла, повинні робити харківські теплові мережі. Деньги виводяться з теплових мереж, денег на зарплату нет. Страйкували сьогодні біля Верховної Ради і харківські підприємці, працівники торговельного центру Барабашова. Його частину, 2,5 тисячі магазинів, міські чиновники хочуть знести задля 2,5 кілометрів дороги, яку раптом вирішили будувати тут за генпланом 1953 року. Всі проти будівництва дороги. Все прекрасно понимают, что дорога – это способ просто развалить рынок. Просто после того, как какие-то попытки предприняты, они не удались. Появился другой план, и этот план пытается воплотить жизнь. И мы, так скажем, и я скажу от лица всех этих людей, мы не дадим постройки этой дороги. Мы все прекрасно понимаем. Рішення щодо прокладання дороги напередодні ухвалили депутати Харківської міськради. Щоправда, без відповідних висновків фахівців про доцільність будівництва, на яке виділять щонайменше 4 мільйони гривень із бюджету харків'ян. Така ціна питання кількох тисяч робочих місць. Самих підприємців на засідання вчора не пустили, тому шукати справедливості приїхали під стіни парламенту. Є какое-то мнение о том, чтобы большую часть торгового центра академика Барабашова и предпринимателей в первую выслушал бы мэр и все власти и сделали альтернативное видение той дороги, которая устроила бы жителей города и одновременно не мешала бы предпринимателю осуществлять свою трудовую деятельность. У парламенті на мітинги відреагували нардепи опозиційної платформи «За життя». Вони провели зустріч із підприємцями. У поліцилі запевнили, будівництво скандальної дороги ціною тисяч робочих місць депутати не допустять. Дуже подробно доложили все, що відбувається в місті Харкові, передали письмо на ім'я Верховної Ради руководителя. Барабашова – это треть города Харькова. Кроме вас, торгующих, есть еще огромное количество сопровождающих бизнесов – транспортных, швейных, продуктових і так далі, так далі. Про свавілля харківських чиновників уже знають і в офісі президента. Туди підприємці також передали звернення. Оксана Григорєва, В'ячеслав Медведєв, подробиці, телеканал «Інтер». На сполох б'ють фермери з аграріями. Чого вони бояться найбільше? Про це далі. Молочні продукти вітчизняного виробництва невдовзі можуть зникнути з полиць українських супермаркетів, стверджують у фермерських асоціаціях. Однією з причин називають податок на додану вартість. В Україні він сягає 20%, тоді як у сусідній Польщі – лише 5%. Немає державної підтримки від держави. Всі європейські країни, Сполучені Штати Америки, існує державна підтримка молочного скотарства. Ринок в Україні скорочується. Це пов'язано з тим, що у нас виїжджають люди, це пов'язано з нашою купівельною спроможністю. Але разом з тим на цьому ринку, що скорочується, збільшується кількість імпортних продуктів. Друга причина можливої кризи в молочній галузі – запровадження ринку землі. Середній та малий український аграрій без підтримки держави не зможе утримувати ферму, купувати та обробляти землю. Тим більше, що на наступний рік у бюджеті на підтримку всієї сільськогосподарської галузі закладено лише 4,5 мільярди гривень замість необхідних 8. І вся ця підтримка, ну, по крайній мірі, по состоянию на сьогодні, планируется ее направить на компенсацию процентов по кредитам под покупку земли. Планы правительства заключаются в том, чтобы в принципе никакой другой государственной поддержки аграрному сектору и молочному сектору не оказывать. Но что такое мы вам поможем кредитоваться? Ведь люди берут кредит под покупку земли не на один год. Они берут на 5 лет. И программа правительства подразумевает, что 5 лет они обещают, что они будут погашать эти проценты. Но если вы нас уже один раз обманули, вот так, то где гарантия, что через год, два, три вы не скажете, ну, вы знаете, мы тут погорячились с процентами, мы вам их компенсировать не будем. І скороченням кількості поголів'я корів зменшується і кількість робочих місць в українських селах. Це загрожує економіці країни в цілому, адже у деяких регіонах саме молочна галузь наповнює місцевий бюджет. Відбудеться скорочення місць, відбудеться у нас
скажімо так, дефіцит молочних продуктів на споживчому ринку. Безумовно, ситуація, яка в цьому році склалася, можемо говорити про експорт, треба забути відверто з нашої країни, тому що ну, Україна на сьогоднішній день, там ті реляції, які були, там, де ми третє місце по казеїну, п'яте місце по маслу, забули. Да. У цьому році цього нічого не буде. Щоб підтримати вітчизняного виробника, фермери пропонують запровадити квоти для іноземців, не дозволити їм скуповувати українські землі та переглянути податкову політику для аграрного бізнесу. Лариса Зубенко та Дмитро Курченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Профспілки проти нового трудового кодексу. Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Він подав до уряду петицію із вимогою не підтримувати новації, які, на його думку, дискримінують робітників і обмежують права жінок. Голова парламентського комітету із питань соцполітики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова, я нагадаю, анонсувала створення нового трудового кодексу. Вона оголосила, що документ буде ліберальним для роботодавців, а саме створить для бізнесу прості й дешеві умови відкриття та закриття робочого місця. Прийняттям нового трудового кодексу, де передбачено абсолютне кріпацтво, де передбачено абсолютне рабство. Ви вже не зможете утримати своє робоче місце, коли ви знаходитесь на декретній відпустці. Тому народжувати і виховувати дітей жінці, що є порушенням гендерних прав жінок, небезпечно. Бо завтра вона залишиться без посади і без роботи. Ваша відпустка, оплачувана роботодавцем або державою, так само буде меншою. Якщо ви захворіли, ви йдете за свій рахунок на так звану екстрену відпустку на кілька днів. І багато-багато інших новел, які не зустрічаються в жодній економіці, навіть там, де є Міжнародний валютний фонд. І ми це маємо зупинити, тому я підготував і зареєстрував петицію, аби люди ставили свої підписи і боролись за свої права. Сьогодні дуже важливо показати Міжнародному валютному фонду, що ми можемо, вміємо і будемо захищати свої законні конституційні права. Вищий антикорупційний суд продовжив справу, у якій фігурує нардеп попереднього скликання Микола Мартиненко. Він добровільно відмовився від депутатської недоторканності у 2015 році. А пізніше його та ще п'ятьох звинуватили у заподіянні збитків державним компаніям «Енергоатом» і «Схід ГЗК». Адвокати наполягають, що справа сфальсифікована, провадження розглядали кілька років у трьох судах, але доказової бази, за їхніми словами, досі не вистачає. Сьогодні відбулося перше засідання антикорупційного суду. Я хотів би підкреслити, що ми давно очікували цього засідання, ми давно очікували цього суду, тому що справа фальсифікована, немає ніяких фактів, немає ніякого складу злочину, і ми хочемо це довести в цьому суді. У нас є великі надії, що саме цей суд буде об'єктивним, що він буде підходити виважено до наших аргументів і керуватися законом, а не вказівками НАБУ. Тому що за ці три роки ми переконалися, що НАБУ повністю контролювала і контролює Солом'янський районний суд, Шевченківський районний суд і апеляційний суд. Судова реформа може зруйнувати судову систему. Про це заявила голова Верховного суду Валентина Данішевська в інтерв'ю «Радіо Свобода». На її думку, скорочення кадрів, яке передбачено ухваленим законом, загальмує розгляд касаційних скарг. При цьому вона наголосила, що у найвищий судовий орган щодня надходить близько 360 звернень. Також Данішевська припустила, що нинішній Верховний суд просто не влаштовує чинну владу. Без жодних пояснень, без жодного аналізу, без жодних претензій руйнується фактично Верховний суд, зменшується кількість суддів вдвічі. Це при тому, що на розгляді у Верховного суду знаходиться величезна кількість справ. Тим органом, який прийматиме остаточне рішення не тільки по справах Коломойського, а й по виборах на непідконтрольних територіях. Так, це теж питання вашої компетенції, так. Це правда. Так. Я теж про це хотів запитати. І тому, напевне, незалежний Верховний суд не дуже влаштовує діючу владу.
першому президентові Незалежної України Леонідові Макаровичу Кравчуку присудили звання почесного доктора Одеської юридичної академії. Як це було, бачили наші кореспонденти. У Національному університеті Одеська юридична академія Леоніда Кравчука зустрічали як поважного гостя. Заради нього в повному складі зібралася вчена рада вишу. Тут, за давньою традицією провідних університетів світу, Леоніду Макаровичу вирішили присудити найвище звання почесного доктора хоноріс кауза. Його отримують видатні політичні та громадські діячі. І з розміром угадали. Видите, ой, красивий какой. Правда, красивий? Президент академії Сергій Кивалов пояснює, на таке звання Леонід Кравчук заслуговує як людина, яка брала безпосередню участь у творенні української держави, зробила неабиякий внесок у розвиток української нації та суспільства. Для нас це дійсно історичне событие, що ми прийняли таке рішення. Ви знаєте, дуже важливо, щоб ми завжди пам'ятали, хто стояв у істоків создания нашей государственности. И для нас это большая честь, что с сегодняшнего дня Леонид Макарович является членом нашого колектива, колектива Національного університету Одеської юридичної академії. Леонід Кравчук своєю чергою високо оцінив діяльність Одеського вишу у встановленні вітчизняної правової освіти. Зробити вуз такого калібру, так сказати, високого, зробити його відомим вузом в світі, звичайно, це треба велику організаційну, політичну, наукову і освітню культуру мати. Тому бути членом такого високого колективу, такого високого професорського складу, я вважаю для себе честь. На сам кінець перший президент України виголосив промову перед професорами, викладачами та студентами Одеської юридичної академії. Адже саме вони, зауважив Леонід Макарович, як професіонали, є правовим підґрунтям, на якому базується українська державність. І попросив пам'ятати про це. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Книгу про українських президентів презентували сьогодні у Новограді-Волинському. Її автор – відомий політик Володимир Литвин. Наша знімальна група була однією з перших, хто побачив видання. Відомий український політик Володимир Литвин презентував нову книжку. Я вважав для себе зробити цю роботу, оскільки від якості політичного лідерства залежить успіх чи неуспіх України. Я вважав вкрай важливим зрозуміти, чому та чи інша людина стає лідером, стає уособленням нації, і чому вона діє в той чи інший спосіб. На моє глибоке переконання, місце народження людини, сімейне оточення, атмосфера, регіон, освіта. Закладає ті основи, якими людина керується в своєму політичному житті. Це я намагався показати на прикладі українських президентів, п'ятьох українських президентів. З усіма президентами Володимиру Литвину довелося попрацювати особисто. За його плечима чверть століття у політиці. У минулому голова адміністрації президента та двічі голова Верховної Ради. Був учасником найважливіших подій у становленні української держави. Він зібрав вагомий архів, який почав перетворювати на книжку ще задовго до цьогорічних президентських виборів. Працю на 400 сторінок опублікував лише зараз. Я думаю, що декому, а можливо багатьом, ця робота не сподобається, але вона суворо документована. А там, де я розповідаю про свої бачення, про свої оцінки, навожу дані про ті чи інші епізоди, проблема того, що ми маємо таке невиразне життя, полягає в тому, що наші люди переважно голосують, а не обирають. Книжку «Президенти. Політичне лідерство. Світові реалії. Українська політика» Володимир Литвин насамперед представив землякам. Каже, саме Полісся зробило його таким, яким його побачили мільйони українців. Політик родом із невеличкого села біля Новограда-Волинського, батьківщини Лесі Українки. У музеї родини Косачів зібралися місцеві політики, науковці та освітяни. Книжка в новітній історії України є первинною. Вона такої книги ще не було. І я думаю, що автор хотів в цій книжці показати роль особистості у створенні історії.
І якраз створені історії української. Тут багато є такого матеріалу, якого вони не знайдуть ніде. Тому що автор був в центрі цих подій, які були розвивалися в Україні. Сам автор зізнався, що вже бачить деякі недоліки у презентованому виданні. Проте критики не боїться. Скільки має праць у творчому доробку, Володимир Литвин і не пригадує. Каже, і ця книжка про президентів не остання, бо вже працює над новою. Її присвятить руйнівникам радянських країн і творцям нових держав. Андрій Хоменко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал Інтер, Житомирська область. А роль жінок у місцевому самоврядуванні обговорювали в ООН. Українську делегацію на профільній конференції очолила губернаторка Харківської області Юлія Світлична. Серед іншого говорили про потенціал регіону та можливості розширення міжнародної співпраці у гуманітарній та соціальній галузях. Цього разу було запрошено жінок-лідерів із різних країн світу для того, щоб врахувати особливості підходу жіночого до політичних процесів. І надзвичайно приємно було почути практики інших країн світу, як запроваджуються, які нововведення використовуються у світових тенденціях. Ну і, звичайно, поділилися своїм прикладом, своїми напрацюваннями. Надзвичайно приємно, що наші зрушення і наші позитивні тенденції, які ми робимо на Харківщині, не залишилися поза увагою наших міжнародних партнерів і наших міжнародних друзів. Тому будемо продовжувати співпрацю, будемо розширювати цю співпрацю. Сподіваюся, що вона дасть можливість нам укріплювати як політичну, так і соціальну складову. Стрілянина у центрі Дніпра. Буквально кілька годин тому невідомі розстріляли автівку. Водій загинув на місці. На цей час відомо, що йому було 27 років. За даними видання «Страна», ім'я вбитого – Армен Багдасарян. І це наразі вся інформація. На місці досі працює поліція. Чотирьох імовірних нападників затримали. Їхню причетність перевіряють зараз слідчі. Справу кваліфікували за статтею «Умисне вбивство». У день мирні марші, вночі заворушення і сутички з поліцією. У Каталонії не вщухають масові протести. Чого вимагають демонстранти? Та як реагує офіційний Мадрид, розкаже Тетяна Логунова. Спалені автівки та велосипеди, розтрощені вітрини магазинів, на кожному кроці рештки багаття. Таким сьогодні вранці був центр Барселони. Люди, які проживають у цьому районі і бачили протести на власні очі, налякані. Я перестрашилася, у мене почалася панічна атака. Спочатку написала доньці, потім зателефонувала у службу екстреної допомоги, але там ніхто не відповів. Урешті пішла до сусідів, і вони мене заспокоїли, сказали, що усе буде добре. Не почуваюся у безпеці. Я розлючена і розчарована. Це все не виправдано. Протести спалахнули після 9-ї вечора і не вщухали до світанку. Нічна Барселона стала справжнім полем бою. Демонстранти підпалювали машини, робили барикади зі смітників, ламали паркани і розпалювали багаття. У поліцейських жбурляли коктейлі Молотова, петарди і каміння. Правоохоронці відповідали сльозогінним газом і гумовими кулями. Внаслідок заворушень поранені, травм зазнали півсотні людей. Кілька десятків демонстрантів затримані. Неспокійно в Каталонії вже кілька днів поспіль. Приводом для протестів став вердикт Верховного суду Іспанії. У понеділок він виніс вирок каталонським політикам та громадським діячам, які брали участь в організації та проведенні референдуму про незалежність регіону. 9 осіб суд відправив до в'язниці на термін від 9 до 13 років. Ще 3 зобов'язав сплатити штрафи. Припинити заворушення демонстрантів закликав виконувач обов'язків прем'єра країни Педро Санчес. Його уряд вирішив направити в Каталонію додаткові підрозділи поліції. У Каталонії живуть мільйони людей, і вони мають право жити в мирі і безпеці, мають право на свої політичні ідеї. Це несумісно з поведінкою груп, які ставлять під загрозу спокій у своїх містах, майно своїх сусідів, фізичну недоторканність громадян і свою в тому числі. Жоден лідер не може приховувати свою поразку за димом і полум'ям вогнищ. Протестувати мирно каталонців закликав і голова регіонального уряду Кім Тора. Утім, заявив, що добиватиметься проведення нового референдуму про незалежність Каталонії. Кожне право, яке не дали втілити, доведеться реалізовувати знову. Кожну свободу, яку обмежили, доведеться знову відстоювати. Якщо нас засуджують за встановлення скриньок для голосування, то відповідь очевидна. Вони з'являться знову, щоб ми могли самовизначитися. Чи почули каталонці заклик свого лідера
протестувати мирно, наразі невідомо. Сьогодні вулицями Барселони пройшли тисячі студентів із вимогою звільнити засуджених політиків. Демонстрація була спокійною, без сутичок. Завтра в центрі міста обіцяють провести багатотисячний загальний страйк, на який мають зібратися мітингарі з усієї Каталонії. Напередодні в консульстві України в Барселоні закликали українців тимчасово утриматися від поїздок у регіон. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Масштабні акції протесту в Нідерландах. Тисячі фермерів приїхали тракторами до Гааги. Мітингарі обурені планами уряду, який хоче зобов'язати селян скоротити викиди азоту. Щоб не допустити протестувальників у центр міста, на головні перехрестя вивели військову техніку. Усе відбулося мирно, та аграрії обіцяють продовжувати акції доти, доки уряд не дослухається до їхніх вимог. У мене ферма, я виробляю м'ясо і молоко. Я хотів би і надалі з цим працювати, але треба, щоб уряд адаптував для нас своє нововведення. Інакше вести господарство буде неможливо. Ми, фермери, працюємо на наступні покоління. І якщо необхідно, будемо дотримуватися обмежень щодо екології. Але це має бути вигідно і для нас. А цього наразі немає. Для нашого агросектору не розробили фінансово стійкої моделі. Лондон і Брюссель нарешті домовились. Угоди із Брекзиту досягнуто. Чи залишить Велика Британія ЄС 31 жовтня і хто може порушити плани чиновників, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Без вихідних і до пізньої ночі. Перемови щодо угоди з Брекзиту тривали аж до початку дводенного саміту ЄС. І до останнього були сумніви, що Лондону і Брюсселю вдасться домовитися. Але диво сталося. На стіл поклали 60 сторінок нових домовленостей щодо умов виходу Британії з Євросоюзу. Ми досягли угоди, і вона означає, що жодних відтермінувань більше не потрібно. Це збалансований документ, що свідчить про нашу відданість питанню знаходження рішень. Я вірю в те, що ця угода є вигідною для обох сторін, для ЄС і для Британії. Вона виважена, справедлива та відображає ту велику роботу, яку провели обидві сторони. Наступний крок – отримання згоди решти 27 країн-членів ЄС. Тут затримки бути не повинно. Угоду найімовірніше підтримає і Європарламент. Угода – це завжди краще, ніж розривати відносини без жодних домовленостей. Тож це мене тішить. Але я не можу бути щасливий, бо серцем я за те, що Британія не залишала ЄС. Британському прем'єрові ж радіти передчасно, адже найважча битва на нього чекає в суботу у рідному Лондоні. Угоду під мікроскопом розглядатиме парламент. Там у прем'єра більшості немає, а попередній документ депутати відхиляли тричі. Зважаючи на колізії у минулому, ми мусимо залишитися обережними. Хоча я вважаю, що ця угода вирішує ті політичні та технічні побоювання, які були і у нас, і у британської сторони. Найскладніше питання в документі – кордон між Ірландією та Північною Ірландією. Зараз його немає, адже обидві входять до Євросоюзу. Але після Брекзиту Північна Ірландія залишить ЄС. І постане питання щодо обігу товарів на цьому острові. Про повернення прикордонного контролю та митниці взагалі не йдеться, щоб не викликати збройного протистояння на острові, як це було в минулому. У новому тексті угоди Північна Ірландія коритиметься деяким європейським правилам, але залишатиметься в рамках британської митної території. Втім, в Ірландському морі з'явиться нова прикордонна служба. Тобто цю частину Великої Британії все-таки фактично відокремлюють від решти країни. Опозиція вже каже, угода ще гірша за попередню і за неї не голосуватиме. Ця угода не дає нам повної свободи пересування між Британією та Північною Ірландією і веде нас до дерегульованого суспільства зі здачею національних інтересів американським корпораціям. Тож угоду не підтримує жодна партія, окрім консерваторів. І мало ймовірно, що парламент затвердить цей документ. Це вдруге за три роки Лондону та Брюсселю вдалося домовитися щодо умов розлучення. Втім, перший раз обернувся провалом та призвів до відставки прем'єр-міністра Терези Мей. Чи буде ця угода успішнішою за попередню? Дізнаємося за два дні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».
Черговий дипломатичний скандал. У ЗМІ потрапив лист, який Дональд Трамп тиждень тому написав турецькому президентові Реджепу Ердогану, щоб відмовити його від воєнної операції у Сирії. Що у посланні обурило політиків? Подробиці у нашому матеріалі. Суміш погроз і жартів із чоловічої роздягальні. Так охарактеризували американські політики лист Трампа президенту Туреччини Ердогану. Через тиждень після початку турецької воєнної операції в Сирії у пресу потрапив текст конфіденційного послання очільника Білого Дому. Лист, який, ймовірно, повинен був завадити кровопролиттю, тепер має всі шанси увійти в підручники з антидипломатії. Шановний пане президенте, обговорімо хорошу угоду. Ви не хочете, щоб вас звинуватили у різанині та вбивстві тисяч людей? А я не хочу бути відповідальним за руйнування турецької економіки. А я можу. Але цього американському лідеру видалося замало. Тож наприкінці він іще додав Ердогану. Ви увійдете в історію у вигідному світлі, якщо вчините правильно та гуманно. Але ви також можете назавжди залишитися дияволом, якщо справи підуть не за хорошим сценарієм. Не вдавайте із себе крутого хлопця і не будьте дурним. Пізніше наберу вас. У своєму посланні Трамп також згадує лист курдського генерала Мазлума, у якому той просив Вашингтон допомогти в переговорах із Туреччиною. Судячи з усього, глава Білого Дому переслав турецькому президенту і конфіденційне прохання курдського очільника. За даними турецької служби BBC, прочитавши Трампового листа, Ердоган розлютився і викинув його у смітник, проігнорувавши прохання зупинити наступ у Сирії. Агенція Рейтер наводить слова неназваного турецького високопосадовця про те, що такий лист і не міг вирішити конфлікт, адже через тон послання його просто не сприйняли серйозно. Тим часом, внаслідок ескалації, північ Сирії вже залишили сотні тисяч мирних жителів. Відповідати за Трампа в Анкару прилетіли віце-президент США Майк Пенс та глава Держдепу Майк Помпео. Вони спробують домовитися з Ердоганом про припинення вогню. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер. Який таємничий мікроорганізм представили науковці? Чи можна поєднати молитву із високими технологіями? Та як британців рятують від шквалу новин про Брекзит? Про це та не тільки у наступному огляді. Кожному по скафандру. У Сполучених Штатах представили перший у світі комерційний скафандр для космічних мандрівок. Його ефектно презентували атлети, виконали акробатичні трюки в аеротрубі. Шити одяг для астронавтів узялася компанія Virgin Galactic британського мільярдера Річарда Бренсона. Розробники запевняють, у виробах поєднали зручність, функціональність і міцність, які знадобляться в умовах надвисоких навантажень. Перші пасажири в нових скафандрах вирушать на орбіту вже наступного року. Летючі слони унікальну транспортну операцію провели в Чилі. Із місцевого зоопарку в бразильський заповідник переправили 20-річну слониху на ім'я Рамба. Кілька років тому перуанські активісти врятували її від жорстокого поводження циркових дресирувальників. Відтоді вона проходила реабілітацію у звіринці Ранкагуа. На інший кінець континенту кількатонну пасажирку доправили літаком у гігантському контейнері. Мандрівка слонихи тривала 36 годин. Знайомтеся з краплею. Науковці Паризького зоопарку показали найтаємничішу у світі істоту. Організм схожий на краплинку слизу, не має ні мозку, ні очей, ні шлунку. Але при цьому здатний до розумної поведінки. Оминає перепони, запам'ятовує маршрути до їжі та вирішує математичні загадки. Крапля має 720 різних статей. Організм не є ані пліснявою, ані грибком, ані твариною. Належить до царства протистів. За словами науковців, такі істоти живуть чи не на всіх континентах. Але це перший зразок, який вдалося культивувати та дослідити в неволі. Сучасна віра. Електронні вервечки презентували у Ватикані, а до них розробили мобільний додаток із молитвами. Оновлюватимуть його щорічно. Низка складається з 10 намистин із чорного агату і гематиту. Електронний чип умонтований у хрест. Активувати пристрій можна, якщо перехреститися з ним у руках. Девайс показуватиме кількість прочитаних молитов за добу. Розумні чотки вже у продажу. Коштують вони $100. Масний Борис. У лондонському районі Вестмінстер з'явилося 15-кілограмове погруддя прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, виготовлене з вершкового масла. Витвір мистецтва достопоживний, містить близько 100 тисяч кілокалорій. Авторка скульптури Prudence Tate створювала її 5 днів.
Після встановлення погруддя Стейт взяла в руки хліб з маслом і сфотографувалася з вершковим прем'єром. Дістав Брекзит? Британський телеканал Sky News запускає новий сервіс для тих, кому не сила чути про підготовку країни до виходу з євроспільноти. Sky News без Брекзиту мовитиме з понеділка по п'ятницю з 5 до 10 вечора. А головний телеканал і далі висвітлюватиме вихід Великої Британії з ЄС в усіх подробицях. Для багатьох новий сервіс стане довгоочікуваним полегшенням. До розлучення Лондона з Брюсселем лічені дні. Та деякі британці впевнені, ця мильна опера завершиться ще не скоро. Це всі новини на сьогодні. Підсумки тижня. Завтра рівно о 20:00 підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Побачимось.